Наш дорогий владика митрополита Афанасій задається одним питанням. Чому сьогодні так багато людей? Чому вчора багато людей? Чому людей так мало в селі, але вони всі спішать до Бога? Село Оріховка. Сьогодні ми освячували храм, отець Валентин дуже багато потрудився. Нещодавно він був сюди, був призначений, і він вдихнув нове життя в цей прихід. Багато людей прийшло, щоб взяти благословення у владики, щоб помолитися з ним, щоб почути його архієрейське слово. І ми бачимо після служби таку чарівну картину, коли в такій сільській простій місцевості люди після фінальної фотографії з нашим митрополитом йдуть на святковий обід. Ззаді ви бачите у мене таку невеличку палатку, і люди підходять. Їжу зготовили їм на кострі, на вогнищі, і цієї атмосфери нам дуже не вистачає, просто ти. І ми дуже щасливі, що є такі пастирі, як отець Валентин, який багато трудяться для того, щоб люди відчували себе в церкві, як у рідному домі. Ми бажаємо цьому приходу розвитку, терпіння, сил, молитви, подвигу, щоб наші матері, які тут живуть, дочекалися, як сказав наш владика, своїх дітей з поля бою, живими, здоровими, крепкими. І вони знали, що церква своїм народом, а народ ніколи не залишив свою церкву. Боже, допомоги всім. І, дівчата, добрий день, скажіть, будь ласка, такі у нас пряма трансляція. Що у нас сьогодні буде на обід православним християнам? Все, що забажаєте. Опа. Меню у нас так буде, да? Ну, я так бачу, зверху вже уха. Що уха сьогодні? Курбан. А, курбан. Національне блюдо. Це болгарське національне блюдо, курбан. Так, і що воно готовиться? Картошки. І чого готовиться? Курбан. А, м'ясо. Курбан. М'ясо, курбан. Баранина. А барани тут місні? Так. Да. Які себе хорошо чи погано вели? Не, дуже молоді, дуже апетитні, дуже гарні. Як ви бачите, такі зіркові у нас лічності сьогодні. Так, головні повара, підемо. Так, головні повара. Ну вони навіть, смотрите, якою походкою виходять. Так, правильно, ось самий бодрий. Так, дівчата, сьогодні буде всім вистачить? Всім. Кровано, да? Звісно, всім буде. Ми хочемо вам подякувати за те, що ви трудитесь, допомагаєте. Дай Боже вам всім миру, злагоди. Намного, намного годині, намного, намного годині, намного, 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 намного годині. Намного, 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 намного годині. Все, хватит аплодировать, наливайте нам цього курбана. Сідайте там, сідайте, будемо наливати.